Курчата, очка мама, півень тата, діточок у них багато, всі пухнасті, білі, чорні, дуже жваві та моторні. Враз розбіглася курчатка, розгубився півень татка. Кукуріка серед двору, дзьоба підіймає вгору. А курчатка, мов, не чують, веселяться, бешкетують. Не звертаючи уваги, знов продовжують розваги. Тут зненацько задушило, розпустила квочка крила. Кво-кво-кво заквокотало, і курчат в дворі не стало. Поховалася під крила, квочка з ними сокотіла. Не давала діткам плакать, прикривала їх від крапи. А коли скінчився дощ, встала й тихо мама квочка. І відпустила всіх курчаток на подвір'я знов гуляти. Thank you.